Так, я готова. Її ім'я тепер знає ледь не кожен українець. Саламатіна Ганна. Викривальниця корупційних таємниць антикорупціонерів минулого тижня прийшла до народних депутатів. Настав час називати прізвище. Але ті, вочевидь, її не слухали. Я не боюсь доносити до вас правду. Ми запросили директора департаменту моніторингу і способу життя НАЗК Ганну Саламатіну на відверте інтерв'ю. Да, мені є що розповісти. Аби детально та по суті розказати про корупцію там, де з нею мали б боротися. Можете не знищувати документи. Все рівно все вже задокументовано. Дивіться прямо зараз. Секретні матеріали найгучнішого скандалу цієї осені. Війна антикорупціонерів в інтересах корупції. Вони прийшли, аби ловити корупціонерів на всіх рівнях влади. Першими до справи взялися детективи НАБУ. Потім країна побачить антикорупційних прокурорів. Це дійсно великий вияв довіри. А згодом і ціле агентство, теж, до речі, антикорупційне. Нам буде чим пишатися. І сьогодні вся Україна, а за нею європейська спільнота, дивляться і жахаються об'ємом компромату на, так би мовити, свого ж партнера по боротьбі з корупцією. Потрібно здавати звіти. Ні один, ні інший орган не може, по суті, звітувати про ефективну роботу. Хто затіяв війну антикорупціонерів? Чи будуть там карні справи, я поки що не знаю. І чим вона обернеться кожному українцю? Якщо вони так інтенсивно боролися з корупцією, де результати цієї боротьби? А розпочалося все із неї. Навесні голову нацагентства Наталію Карчак помітять на колесах, яких немає в її декларації. Є кримінальна справа, яка була порушена проти Корчак за незаконне збагачення. Спочатку детективи НАБУ заведуть справу, а потім покличуть на допит. Це достатньо стандартна процедура. У відповідь агентство Корчак звинуватить усе НАБУ в поганій роботі. Ми такі перевірки здійснюємо по відношенню до всіх тих, стосовно яких є звернення викривачів. Після цього агенти Ситника поїдуть до свекрухи Корчак. Я нікому к собі в домі приглашаю. Бабуся не розгубиться і зганьбить детектива на всю країну. Випустіть мене з дому, я не можу вийти з вашої квартири. А потім з'явиться вона. Добрий день, українське суспільство. Керівник основного департаменту Нацагентства з питань запобігання корупції Ганна Саламатіна назве сенсаційні факти на скромному брифінгу. Ці перевірки повинні були закінчитись ще в травні 2017 року. Наступного дня вона прийде до народних депутатів. Дата, номер співпадає з іншим висновком. І продовжить шокувати корупційними фактами про НАЗК. Прізвище Ляшко Олег Валерійович. Які проблеми з цим? Не проведена взагалі перевірка. Та прямо зараз Ганна Саламатіна тільки для секретних матеріалів розкаже, як опинилася в НАЗК. Я не хотіла, щоб після того, щоб коли люди зайдуть після мене на посаду, зроблять аудит і звинуватять мене в цьому всьому. Що вона там виявила? Відбувається те, що наші умільці вже влазять і в реєстр. І факти були. Є факти. І чому так довго про це мовчала? За що я переживаю? Червень 2017. Національне агентство з питань запобігання корупції поширює новину. За результатами відкритого конкурсу призначена Соломатіна Ганна Жоржівна. Коли я зайшла до кабінету, то в шафі знаходилось більше до 10 тисяч документів з травня місяця, які не зареєстровані були в департаменті. Стоки документів – це листи та скарги, що надходили на адресу НАЗК з підозрами на нечесних декларантів. Коли я все це побачила, я зрозуміла, що тут відбувається щось не те. Через місяць, як Саламатіна приступить до роботи, в НАЗК розпочнеться повний аудит роботи департаменту за перші півроку роботи. Це очевидно, що тих людей, яких потрібно було перевіряти, їх не перевіряли. По-перше, декларації. Точніше, їх перевірка. Також не перевірена декларація Лозового. Голосіть, да, весь. Андрія Сергійовича.
Так, Томас, тут що діагноз? Балицького Євгена Віталійовича, Сотник Олени Сергіївни. Замість того, щоб спитати у НАЗК, чому вони не виконують свою роботу належним чином, є закиди в мій бік. Депутатка Олена Сотник – одна із тих, хто потрапила у викривальний список Соломатіної. Спочатку моя декларація з'явилася в топ разом з прем'єр-міністром, разом з президентом, з рядом міністрів. Вона серйозно запевняє – доходи чисті, а декларація вірна. За законом встановлено 90 днів для перевірки декларації, максимум 90 днів. У мене вже декларацію виходить, перевіряють 5-й місяць. Але офіційно невідомо, корупціонерка Сотник чи ні. Із дня, як вона здала декларацію, документ ніхто не перевіряв. Результат роботи НАЗК – це повна перевірка, перевірена всього 91 перевірка. Із 1,5 мільйона, які на сьогоднішній день в реєстрі. Та все ж, хто і як вирішує у НАЗК, які декларації перевіряти, а чиї ні? Це Горощенков. Саме Олексія Горощенкова, працівника адміністрації президента, Соломатіна звинуватила у кураторстві над агентством. Ну, навіть такі меседжі йшли, що яке ви мали право там складати протокол на ту чи іншу людину, чи хто вам давав право. Хоча предметно на цю тему фактів Ганна не надала. Вона в WhatsApp вона у мене була вся переписка з ним. І це так само передано? Так, це все також передано мені було. Окремо Соломатіна наголошує, що керівництво НАЗК чи то знає про реальне втручання до реєстру декларацій, чи то безпосередньо бере в цьому участь. Людина прийшла, людину прийняли на роботу, а сьогодні декларація в реєстрі відсутня як кандидата. Та до самого відомства чимало запитань було і до викриття корупційних фактів. НАЗК не виконує, на мій погляд, значно більш важливу функцію. Це розробляти правові підстави для того, щоб робити боротьбу з корупцією більш ефективно. В Україні прийнято чимало антикорупційних законів. Та на практиці вони дають збій. І проявляється це у простих дрібницях. В законі про запобігання корупції написано, що посадовець не може отримувати подарунок дорожче там за якусь вартість. Але нижче йде, що ця норма, виявляється, не розповсюджується на подарунки від близьких родичів. Закони дозволяють працювати цікаві схемі, коли політики та чиновники можуть списувати коштовне майно. І в мене питання виникає, чи ця схема свідомо зроблена, чи просто люди, які писали цей закон, некомпетентні. Що якщо бабуся подарувала заступнику міністра чи віце-прем'єру маєток за мільйон доларів, то це окей. Це, до речі, одне з головних зауважень експертів до НАЗК. Вони в цьому законі свідомо позалишали стільки лакун, які дозволяють їм дуже комфортно почувати себе навіть в умовах цього декларування. Та дірки в законі перейшли на другий план. Щойно стало відомо, що факти зловживання керівництвом НАЗК передали до НАБУ. Персон там більше, ніж двоє. Так, да, безумовно. А скільки, щоб розуміти? Ну, там десь 5-6 осіб фігурує. І усі вони працюють в НАЗК? Ні, працюють деякі з них працюють в НАЗК. Геращенков є в цьому списку? Є. У самому нацагентстві гучні заяви Соломатіної коментують обережно. І наша реакція національного агентства, підкреслюю, не Корча, а всіх членів національного агентства, це була подача позову до суду цивільного позову про спростування недостовірної інформації, що має негативний зміст. Ба більше, Наталія Корчак заявляє, напередодні звільнення Соломатіної з посади в агентстві розпочали власне розслідування щодо неї. Вона розуміла, що стосовно неї буде порушено дисциплінарне провадження в силу її непрофесійності. Та все ж про Ганну Соломатіну тепер знає вся країна. Її заяви цитують ЗМІ. А в НАБУ швидко взяли справу та навіть надали викривальниці охорону. До Національного антикорупційного бюро звернулися викривачі, які повідомили про факти корупції. На підставі отриманих даних детективи Національного антикорупційного бюро України внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. От чи був шанс детективів поставити крапку у справі НАЗК? Ви нас не зламаєте. За 2 роки діяльності антикорупційного бюро країна чула гучні заяви.
причинені збитки в сумі близько 2 мільярдів гривень. Слідкувала за серйозними обшуками. Сам положить оружие, я не хочу жертв! Та сенсаційними судами. Офіційно сьогодні детективи працюють над 461 провадженням. Ледь не щоденно речники відомства кажуть про відкриті справи. Але дуже мало говорять про реальні вироки реальним корупціонерам. В НАБУ 500 детективів. А навіть якщо ми візьмемо конкретну вузьку царину, таку як антикорупційна, то результати у Генеральної прокуратури набагато вищі. Варто лише пригадати, як просувається найгучніша операція НАБУ. Він виділяє землю, він все це производить. Історія нардепа, який в дорогих ресторанах вирішував начебто бізнесові справи по видобутку бурштину, були на слуху по всій країні. Ну, це все, я так поставив, що мені лезе. Ага. Так, десь 200, ну, так, я роблю. Ці кадри могли б стати гордістю антикорупційного бюро. Але знімати кіно – це вам не в суді справу захищати. Я чекав, що мене сьогодні повідомлять підозри, а не якось свідка будуть викликати. І як результат – бодігард депутата під вартою. А сам Розенблат і досі спокійно ходить на роботу. Єдине, чого досягло НАБУ, з нього зняли депутатську недоторканність. І це прогрес. Секретні матеріали ставлять під сумнів гучне звинувачення. Тож чи дійсно Розенблат винен? Я взагалі цих коштів нікого не бачив. А те, чим займається його охоронець, депутата, цікавить мало. Та дали людині якийсь там, допустим, там, не знаю, чи підкинули йому, чи дали в руці, там, сказали, там, допоможе сумку потримати. Звісно, з його слів можна кепкувати, можна не вірити. Але якщо розібратись, доказів причетності самого депутата до кришування бурштину дійсно маловато. Людям треба було довести мою якусь провину. Так, у слідства немає відео, де Розенблат особисто бере у когось кошти. Адже це робив його охоронець. А якщо нема відео, немає й головного доказу. Це вирізані взагалі просто якісь там кадри, які просто були підтестовані для того, щоб на всю країну зробити з мене якогось там злочинця чи хабарника. Якщо вчитатися у закон, то в операції з Розенблатом НАБУ порушило щонайменше 2 статті. І пан Борислав знає їх на пам'ять. 370 стаття Кримінального кодексу «Провокація дачі хабаря». Перш за все, це 482 стаття Кримінального процесуального кодексу, де заборонено послуховування. Виходить, якщо під час спецоперації по так званій бурштиновій справі НАБУ порушило кілька законів, то можна передбачити, чим закінчиться ця судова тяганина. В нашій країні права не існує. Звісно, ми не захищаємо депутата Розенблата. Згадати хоча б нещодавню його невдалу поїздку до Німеччини. Сломанош, так? Так, добре. Чи є у вас з собою речі, які є речовим доказом кримінального провадження номер 42-16-80-37-12? Аеропорт Київ. У нього в руках дороге золото і начебто кілька діамантів. Це були подарунки, які купив своїм племінницям. Зйомку проводить все теж НАБУ. Здавалось би, ось воно, спіймали на гарячому. Але депутата одразу відпустять, а золото просто конфіскують. Покладати якісь надії на НАЗК, чи НАБУ, чи ще когось – абсолютно марна справа. Дивіться одразу після реклами. Чому викривальниця НАБУ заговорила лише зараз? Я переживала, казати чи не казати. Що змушувало її мовчати увесь цей час? Я сьогодні відстоюю не тільки себе, а відстоюю тих людей, які зробили цю роботу, які це все викрили. І хто врешті-решт поставить крапку у великій антикорупційній ганьбі? Конфлікту як такого між НАЗК та НАБУ голова антикорупційних детективів не бачить. Він називає це тиском на свою роботу. Арештовуйте, затримуйте, оголосите підозри, протоколи складайте, не зламайте ви нас. Хоча і серйозні запитання до Артема Ситника вже є. Де розговор жени Полюка і... Даний запис в ГПУ вже назвали розголошенням слідчої таємниці і почали розслідування за цим фактом стосовно глави НАБУ. Артем Ситник цілком реально може бути звільнений, ба більше, і сісти за грати на півроку. Якщо підтвердиться, що цей документ мав статус секретності, якщо підтвердиться, що це робила посадова особа правоохоронного органу... У відповідь в НАБУ беруться розслідувати незаконне збагачення самого Луценка.
у справі його сина, який збагатився на два паркомістя. Відомості були внесені 30 жовтня на підставі рішення суду. Справу відкрили за заявою екс-заступника Пшонки Рената Кузьміна. Я не знаю, до чого ця війна може довести. І, до речі, ми весь час говоримо і беремо до уваги тільки українські реалії. Днями стало відомо ім'я нового очільника Державного бюро розслідувань. Державне бюро розслідування очолить Роман Труба. Створення ДБР, безумовно, крок вперед, тому що не може прокуратура цим займатися. Луценко це визнає і визнавав, коли був політиком. Та і тут без скандалів не обійшлося. Кажуть, саме славнозвісний, так би мовити, куратор Геращенков претендував на місце керівника служби. Я знала, що він один із кандидатів на посаду. І за дивним збігом Соломатіна заговорила саме напередодні його призначення. Я не збиралася, як то кажуть, Гарченкову мішати, щоб він йшов на цю посаду. Та за її словами, мовчала вона недовго. Затримала серйозна хвороба. Раніше я вам кажу, що я лежала в лікарні, і мене кололи крапельниці, в мене був тиск, великий гіпертонічний криз був. Попереду країну чекають ще великі розбірки головних антикорупціонерів. І тут важливо не забути про головне. Якщо виявиться те, що вона говорила, це є правда, ну, тоді звиняйте, треба порушувати справу і притягати до відповідальності. Якщо вона бреше, ну так тоді треба її притягати до відповідальності з усіма наслідками для неї. А тим часом Соломатіна гучно заявляє, у НАБУ більше не розслідують її справу. Поставили до відома, що справу забирають в СБУ. Розбиратися, чи була корупція в НАЗК, будуть слідчі Служби безпеки. Я так думаю, що це робиться для того, щоб з мене зняти охорону, яку я попросила в НАБУ. Хоча підводні камені різкої зміни курсу Соломатіна вбачає в іншому. Тут є конфлікт інтересів. Пан Карпушин працює на сьогоднішній день в СБУ. Я спочатку звернулася до Генеральної прокуратури, але із скриньки Генеральної прокуратури витягли документи і привезли в НАЗК працівнику, який відвіз ці документи, і сказали, що не лізьте туди. А хто це казав? Карпушин. Тим часом запитань до НАЗК та НАБУ все більше. Цей конфлікт на фінальній стадії. Але велика війна антикорупціонерів на старті. І ця війна не матиме переможця. Адже, в принципі, поховає всю систему боротьби з корупцією. А що далі, якщо навіть прокуратура вже втратила свої функції слідства? А нікому іншому це завдання ще так і не передали. Дивіться вже завтра. Брендові речі в Україні, контрабанда чи підробка? А ще знаєте, як діяти, що отак достають бірочку і отак її, отак відворачують, отак, щоб воно, завернулось, але всі б, щоб виділи. Чи дійсно в київських бутіках продають фальшивки? Чому дорогий одяг для лакшері-магазину возиться в Україну за ціною секонд-хенду? Та як під виглядом гуманітарної допомоги для військових завозять брендові речі за сотні тисяч гривень? Я балакати до цієї теми не хочу.